Гармонія, в якій живуть слова, не форма, не велібри і хореї. Безлюдний степ і квітка польова, верба самотня і зоря над нею. І той маленький всесвіт джерела, в якому спрагу потамує кожен, поезія завжди була, для неї ти не Бог, а подорожній. Риторика невдовзі відпаде, красиве слово може одурити, лише природа, мова джерела, тебе навчить мовчати, говорити.